Ліва частина вулиці Баб'яка – суцільна смуга з перешкодами. Замість тротуару тут і короткі перебіжки проїжджою частиною, і балансування рівноваги на вузькому бордюрі, і перевірка чіпкості на стежці з навислим парканом. Особливо пізно вечором, коли хочеш в магазин піти чи домой прийти, ну, негде пройти, да, неудобно. Нам треба о людях теж, щоб була тропинка, дорожка якась. Теоретично можна перейти на інший бік, там і тротуар, і автобусна зупинка. Але переходу з боку парку немає на сотню метрів в обидві сторони. Генерально перейти дорогу навіть немає жодного пішохідного переходу поряд. Це логічно. Не обійдеш, ні дорогу ніде не перейдеш. Незручно. Ну хоча б мінімум це зробити пішохідний перехід, і з цього боку ось вже йде тротуар з протилежного боку. Це мінімум. Найкраще це зробити із цього боку тротуару. Найскладніше мамам з візочками і маленькими дітками. Коляска займає добрий шматок шляху, передбачений аж ніяк не для пішоходів. Виходимо, боїмося і дивимося, навіть якщо зупиняється машина, дивимося, чи наступна зупиняється, бо дуже часто наступна обганяє і просто не зупиняється. Ну, з дитиною дуже важко. У мене племінники двоє, старші, і діти, як правило, біжать, ну, дуже страшно, і тут, ну, швидкість у машин просто неймовірна. Якщо раніше була тут пішохідна зона, то зараз там зробили будівництво, взагалі неможливо дійти до парку. Облаштування тротуару там, де для нього навіть місце не всюди є, справа непроста і не дешева. На капітальний ремонт тротуарів у місті передбачено більше 4 мільйонів гривень. За ці кошти відремонтують 11 вулиць, але вулиці Баб'яка у цьому переліку нема. Простіше було б облаштувати пішохідний перехід. Для цього спочатку визначають доцільність на засіданні транспортної комісії. Після необхідних розрахунків і прийняття колегіального рішення вирішують, кому роботу виконувати. Тут, на вулиці Баб'яка, навіть погодили облаштувати перехід. Але коли точно його зроблять – невідомо. Питання піднімалося і було значить, на останньому засіданні комісії безпеки дорожнього руху вулиця Баб'яка, іменно на цій ділянці, буде проведений тендер на капітальний ремонт, де буде враховано ці всі питання і в проєкті закладено пішохідний переход. Якщо ж тротуару біля вашого будинку нема, а облагородити шлях біля двору хочеться, можна це зробити своїм коштом. Хоча і в такому разі без звернень і заяв не обійтися. Потрібно звернутися у міськраду, узгодити технічні умови, узгодити проект, а після робити тротуар. З переходом дешево і просто, але тут треба писати заяви і чекати рішення транспортної комісії, потім, доки комунальники нанесуть розмітку.